доносити постанову суду, ну, письмо окружного суду, що для неї захід незаконний. Згідно рішення суду, 15 грудня. Знаходиться ІТТ, в цьому приміщенні зберігається зброя, в цьому приміщенні знаходяться секретні документи, ділові документи, процесуальні дії. Ви заблокували дорогу. На сьогоднішній день ми не можемо були забезпечити суди на касації людей, які знаходяться в цьому плані. Позов буде поданий. Покажіть, друга, де це є, покажіть, яку машину ми заблокували і яка людина не пройшла. Так, так, я не можу виїхати, бо ми заблокували дорогу. Де вони виїжджають, покажіть. А де вони виїжджають? Хто заблокував дорогу? Я бачу, будь ласка, проїжджайте, проїжджайте. Пане Романе, заки закінчить, от постанова суду, ви маєте на руках лежати. Які питання можуть виникати?